В Острозькій академії відбулася перша науково-практична конференція «Громадське здоров'я. Проблеми та перспективи розвитку». Якщо говорити про напрямки конференції, то я думаю, кожен, який працює в галузі освіти, охорони здоров'я, міг долучитися до цієї конференції, тому що вона дуже різнопланова. Захід був присвячений питанням розвитку системи охорони здоров'я, медичної реформи та іншим дослідженням у галузі громадського здоров'я. У рамках науково-практичної конференції відбулося пленарне та 5 секційних засідань. Ця тема є надзвичайно актуальною сьогодні не тільки для нашої країни чи для Європи. Вона є актуальною для всього світу. З акцент майбутньої національної системи охорони здоров'я повинен бути якраз заточений на превенцію, профілактику, на попередження захворювань. Організаторами конференції виступила кафедра громадського здоров'я Національного університету Острозька академія та представники Польщі, Канади, Білорусі та США. Підсумком роботи став проект резолюції щодо покращення системи охорони здоров'я, а також виданий збірник тез наукових доповідей, що буде опублікований на офіційному сайті університету. Наталія Веляник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.